Всім привіт! Як відомо, судак добре клює на такі силіконові приманки, як слаги, різні черв'яки. А також на різні стрімери, мальки і шерсті кози. Ну, в мене йде шерсть сапа. А якщо об'єднати ці дві уловисті фішки і отримати ось таку силіконову приманку під назвою Цапер. Зараз покажу повний процес, як її зробити. Заварюйте чайок і всім приємного перегляду. Велосипедну шпицю зігнемо навпіл. На широку частину наплавимо термоклею. Патріотичними стерниками розрівняємо термоклей. Далі намотаємо мідний дріт. Вершинку заклеїмо. Нанесемо епоксидки. Коли висохне, поміщаємо пластикову пляшку. Шийку від пляшки заклеїмо термоклеєм. А дно відріжемо. Замішуємо силікон для молдів. Пофарбуємо. Поверх пляшки я домотав ще армованого скотчу. І заливаємо силікон. Через 24 години достаємо. І витягаємо нашу заготовку. В верхній частині робимо надріз на 3 см. І робимо ось такий литник. Бородку для нашої силіконової приманки будемо робити із шерсті цапа. Відрізаємо шматочок. Видалимо лишній пух. Ниткою тепер скріпимо. Шматочком малярного скотча замотаємо знизу нитки. Остальну шерсть. З цієї сторони, там де маленька дюрочка, запихаємо наш хвостик. Так, щоб було видно зелену нитку. Ось так. Відливати приманки буду рідким силіконом для приманок серії Soft від фірми Silix. 5 хвилин зболтали наш силікон, наливаємо в чашку 20 мл. У мене 20 мл. Підігріваємо мікрохвильовці по 15 секунд, перемішуючи, поки не стане прозорим. Далі додаємо кольора і заливаємо. Замішаю ще колір малина. Михалич каже, малинка з білим хвостиком дуже добре ловить. Так, скільки там? 5 крапель. Ой, кажись, я переборщив. Треба було 3 краплі. Ось так. І тепер 10 хвилин вистигати. Так, 10 хвилин пройшло. Хвістик ось так запихаємо всередину. Далі достаємо нашу приманку.
Ось така красота. В принципі, по кольору то нормально. 5 крапель. Трохи бачите, є наплив. Звідси немає, а звідси є. Трішки так підріжемо. І зайве заберемо. І знімаємо скотч. Литник відрізаємо. Тепер треба виждати 24 години, щоб силікон полімеризувався. Отримуємо ось такі чудові та різнокольорові черв'яки на судака. З такими хвостиками і шерсті цапа. Такий хвостик доволі міцно держиться і не випаде з силіконової приманки. При рибалці на чистому дні без зацепів я використовую ось такі грузила із вольфраму. Магазин, де я їх купую, залишу в описі, кому цікаво. Дякую за ваші лайки, коментарі і підписку на канал. До зустрічі!